організатор придбав обладнання для очистки води. Через так названий осмос він переганяв цей спирт і змішував з водою з крану. На території області були встановлені вже факти отруєння з смертельними наслідками. Організатор, знаючи про ці випадки, знаючи про якість даного спирту, отримує партію в об'ємі 4000 літрів. Сегодня им будет объявлено подозрение по статье 204 Уголовного кодекса. После этого мы будем обращаться в суд об избрании меры пресечения, арест для всех четверых. Статья Уголовного кодекса предусматривает ответственность в виде лишения свободы от 5 до 10 лет. Да, есть угроза того, что люди, которые раньше приобрели эту продукцию, могут ее еще употребить.